На Мадагаскарі дедалі популярнішим стає новий сорт кавових зерен. Обробляти їх допомагають кажани. Як саме, розповість Анна Філь. На схилах згаслих вулканів росте мадагаскарське золото – кавові дерева. Для місцевих це одне з основних джерел заробітку. Сьогодні ми можемо заробляти собі на життя вирощуванням кави. Раніше цей продукт не користувався особливим попитом серед місцевих, але тепер наше виробництво розширюється. Раніше тут виробляли здебільшого дешеву робусту. Згодом перейшли до зерен арабіки і преміальних сортів. Одні з найдорожчих кавових зерен продають по 200 євро за кілограм. Це 5,5 тисяч гривень. Ще більше доведеться викласти за каву з особливим інгредієнтом. Місцевий підприємець Жак Рамарла примудрився долучити до виробництва кажанів. Вони полюбляють гризти найстигліші ягоди на кавових деревах. За словами мадагаскарських фермерів, слина рукокрилих вступає в реакцію з м'якоттю та повітрям. Завдяки цьому напій згодом набуває особливого м'якого смаку. Наступного року ми плануємо робити більше кави саме із ягід, які вже посмакували кажани. Це найстигліші і найкращі плоди. Сподіваємося, від цього якість нашого продукту покращиться. Кавові зерна Жаку постачає майже сотня місцевих фермерів. Плоди збирають і обробляють вручну. У планах експортувати каву в Азію, зокрема й ту, над якою вже попрацювали кажани. Я студент, вивчаю агрономію. Мої батьки все життя вирощували каву, тому я вирішив теж піти їхнім шляхом. Мені хотілося, щоб цей сектор в нашій країні розвивався, адже кавова культура вимагає професійного підходу. Кавовий ринок у світі наразі переповнений, тож виробники нерідко вдаються до експериментів. У Південно-Східній Азії за космічну ціну пропонують кавові зерна, які пройшли через травний тракт тварин мусангів. А в Таїланді в такий самий спосіб до виробництва зерен долучають слонів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.